Вітаю на каналі Lancorn. Ми продовжуємо грати в Alan Wake 2. І вчора ми закінчили на тому, що... не цей. Там. Десь там чувачок на нас напав. Отам десь. Так. Ожив труп, почав неадекватно себе поводити і напав на нас. Певно, зачинено з іншої сторони. Так. На нас напав мрець. Те, що ми ще не побачили, немає раціональної відповіді. Я хотів би назвати це масовою галюцинацією, спричиненою вдиханням вулканічного газу. Але ми обоє знаємо, що то було щось надприродне. Рада, що ти це сказав. Тепер ми зможемо якось рухатись вперед. Перед тим, як трапилося все це безглуздя, можливо, шериф знає більше, ніж каже. Він здавався занепокоєним, ніби боявся того, що трапиться. Ще одна загадка. Жертва ритуального вбивства перетворюється на монстра. Чи є зв'язок? Мені здається, що культ дерева виконує ритуали, щоб створювати монстрів. Можливо. Нам потрібно спочатку дізнатись цілі цього культу. Їхню мету. Згідно зі сторінкою, Натангейл повернувся на озеро Колдрон. Його називають одержимі. Треба поспішати туди, поки він ще когось не вбив. Добре. Шкода офіцера. Ми чули постріли. З вами все окей? Вас напали. Натінгейл перетворився на якогось монстра, офіцерів було вбито. Ви двоє справляєтесь. Нам потрібно негайно повернутися до озера Колдрон. Щоб мене? Це жахливо. Ми зробимо все можливе, мем. Дякую. Це якесь божевілля, Торнтона. Ні. Так, вірно. Безглузда розмова. Вони створені один для одного. Угу. Є таке. Є таке. Мого клієнта вже досить довго протримали. Так, на озері Колдрон. Натангейл це культ небезпеці. Треба підготуватися, якщо ситуація погіршиться. Звернешся до допомоги, Кесі. Агент Кейсі? Так. Нам потрібна допомога. Справа Брайт Фолз. Будь-хто, хто зможе допомогти якнайшвидше. Як гадаєш, ми знайдемо Натангейла на озері? Сторінки ще ніколи не помилялися. Але, може, той, хто написав ці сторінки, грає з нами? Я згодна, але в нас немає кращих доказів. Я швидко озирнусь навколо. Зустрінемось біля машини. Yoko, we're going to a cool guy's house to drink some brewskis. Are you coming? No, Ilmo. So, Rose, help me. Тож, Роуз, нагадай мені, як ми познайомилися? Я дуже зайнятий. Та ми всі знаємо тут один одного. Якийсь час ми не бачилися, але в мене гарна пам'ять на обличчя. Здається, мене просто... Бачила щось незвичне в місті останнім часом? Підозрілі люди в масках оленів? Нікого підозрілого, або незабаром багато веселих людей одягнуть маски оленів на честь фестивалю полювання. Практично кожен буде в масці. Дякую, що повідомили. А тут щось.
Rest easy, buddy. Біжи веселкою, хлопче. Ви чули? Бо звук, наче він вдихнув, ні? Adventure starts here. I need a tool to get this open. Потрібні інструменти. Відомий всім туалет виглядає трошки інакше. Ми його It's not знаємо. opening. Employers only. Окей. Так, How about that weather forecast for який Deer прогноз на Fest? фестиваль? I've been working on this float for a month straight. If it rains, I am gonna lose it. Ruin all the paper mache. That Куди shit is йти? delicate. Can't open this with my bare hands. Oh, so now you're a weatherman? Ви б хоч показували, куди йти. Було б непогано. Що там? That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of Добре, you just дякую. tuning in, you're Дали касетку radio якусь. brought to you by Davis Family Roast Jerky. And boy, what an eventful day here. Так, а куди? Так, ну я знову біля поліцейського відділку. Біля офісу шерифу. Окей. Стежите на озері. Так. Наш автомобіль був десь там. Пістолети нам все ще не видали. Good to see you. Доброго дня. А, оно він. Біжи, біжи. Ready to go? Waiting on you. Ну, тоді поїхали. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. I need to Андерсон, я маю зізнатися. Я знаю, чому Натінгейл був тут 13 років тому. Він переслідував письменника Алана Вейка. Tammy mentioned him. Темі згадувала про нього. She's writing a book on Вона his пише книгу про disappearance. його зникнення. Ти знаєш персонажа його творів? Алекс Кейсі. Yeah, I've heard the jokes at Так, the я office. чула жарти в офісі. Cold case Casey. Нерозв'язана Murder справа case Кейсі. Справа по Sorry. вбивству Кейсі. Побач. Одне Одне й те ж ім'я та робота. Це всі помічають. Це мене дратувало, але що ж робити? А потім 10 років тому мені почали знаходити листи на пошту. Уривки творів про вбивства. Ти мала чути про це, що трапилося в Нью-Йорку, принаймні дещо. Труп за трупом. Це був культ вбивць. Виявляється, мені надсилали уривку з кримінальних творів Алана Вейка. Культ перетворював вбивство з його книг.
In their heads, Їм they were здавалося, performing що a вони ritual проводять to bring ритуал Wake для back. повернення Their Уейка, imagined prophet. їхнього уявного After повісника. that case, I Після тієї started справи я looking into почав Wake's цікавитися disappearance on the зникненням side. Вейка. And you І thought було this case припущено, might що be ця connected to справа him? може бути пов'язана з His ним. name does keep popping Його up. ім'я постійно спливає. I just Я wanted you to хотів, have щоб all ти the знала facts. всі факти. Next time, give Наступного them to разу me надай before we їх find мені, ourselves перш in the ніж middle ми of a horror опинимося в story. епіцентрі історії жахів. А вже пізно. Повернення 2. Серце. The page says На сторінці Nightingale's написано, in що something Найтінгейл called an перебуває в так overlap. званому нашаруванні. Need to figure out Потрібно exactly what розуміти, that що це means. означає. I'm happy I'm not in charge of this Я mess. щасливий, що не... Thanks. Дякую. Let's start looking for Почнемо Nightingale шукати where he was Найтінгейла на killed. його місці вбивства. The writer of these pages Автор knows цих what will сторінок happen. знає, що Because станеться. they're behind Через this, те, що він or because причетний they до can see what's coming. цього, Impossible things are відбуваються happening here. неймовірні речі. A world operating on different rules. I need to Потрібно understand this strange зрозуміти цю logic. дивну логіку. To see the clues. To solve the case. Все таки закинуте. Гарненько. I've been thinking more about the cult of Я the роздумувала tree. про культ дерева. What sort of Який культ cult називає себе refers to культом? themselves as a cult? In my З мого experience, досвіду – ніякий. they don't. We're not seeing the Ми full не picture бачимо yet. повної картини. Що ми тут робимо? Hey, Ей, привіт. how are you folks Як doing? ваші справи? Restricted areas. Hello. Don't do it. Saga Сага Андерсон. Are you two Хіба supposed вам to be дозволено here? бути тут? I'm Я Ілмо Koskela. Коскела. Дуже радий Fantastic to meet познайомитись. you. And yes, І так, Steven here Стівен hired me to найняв show мене, me щоб through я the провів woods. його через He's in ліс. town on an important Наразі він government у business. місті у важливій... Fixing this impressive piece Ремонтує of це hardware. вражаюче обладнання. Я працюю на ФБК. Мені дозволено тут And I бути. bet you two are here about that Закладаю, що ви murder. тут через це вбивство. Nasty stuff. Неприємно. How's it going? І як іде розслідування? How did you hear about the Звідки ви murder, дізнались Ilmo? про вбивство, Do you know Ілмо? anything that could Ви help знаєте us? ще, що People може нам tend to tell me допомогти? things. Зазвичай люди завжди The щось Koskela brothers are kind знають. of a Брати household Коскела name тут around відомі. here. Speaking of, До речі, якщо хочете if you're розважитися, looking for some завітайте fun, до stop Уотері, by дорогою Watery. вниз від Just Брайт down the road Фоллс. from Bright Falls, there's our Там наш Coffee парк World розваг, Amusement світ Park. кави. There's Є сауна. sauna de vista. And we offer a variety Є of різноманітні guided tours, екскурсії, hunting, полювання, fishing, риболовля, hiking, піші whatever strikes your прогулянки, fancy. будь-що, що You name it, поведе. we probably got it. Добре. What is this thing? It's just a monitoring Станція station, моніторингу, пані. The Federal Bureau of Федеральне Control бюро checks контролю volcanic перевіряє activity вулканічну and air активність і toxicity рівень levels. токсичності No need to повітря. worry. Не варто It's хвилюватися. mostly for Здебільшого research це робиться That's задля... one Це чудовий gorgeous светр, sweater Саго. saga. Looks Nordic. Виглядає I bet a нордично. family member made it. Закладаюся. Stephen, we're investigating Стівене, the ми murder that розслідуємо occurred вбивство, яке nearby. сталося неподалік. What can you tell Що me ви about your можете bureau? розповісти про своє Nothing that бюро? isn't classified, I'm Боюсь, afraid. нічого. But I Проте don't know я anything нічого about не a знаю про murder. вбивство. Operations here are Такими run by a операціями different керує department. інший відділ. I'm just here to make Я some прийшов repairs. лише відремонтувати The wiring дещо. on this thing frays Проводка every тут couple зношується months. пару Yep, місяців. that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can gnaw right through a Можуть garbage погризти навіть can. сміттєвий бак. My mother made this Моя sweater мама for me. зв'язала. How do you know? Звідки ти дізнався? I knew it. Я так і знав. My mom used Моя to мама knit those sweaters в'язала for me такі and my светри для brother. мене та мого брата. Watery. Уотері, моє My різне hometown місто, was було founded by засноване Finnish фінськими immigrants. іммігрантами. So between your name and Судячи the з вашого sweater, імені I і светру, figured я your family припустив, might що be ваша from Finland родина too. також може бути. Suomi, Finland. Suomi, Oh, Finlandia. Karjalanpiirakka. Close. Майже. My mom's family is from Sweden originally. Швеція. I don't know much about Окрім them цього, я beyond that. мало що про них The знаю. sweater is just something to Светр remember her by. – це те, що нагадує. Thank you. Дякую. I need to head out. Що там, Стівене? Наявні ознаки втручання. Сигнал було перенаправлено на передавач, який не належить вам. Я виправив помилку, тепер будь-які сповіщення приходитимуть тільки нам, але такий інцидент
безперечно викликає занепокоєння. Я зроблю звіт і відправлю його слідчому відділу. Залишу це тут на випадок, якщо я не виправлятиму подібне наступного разу. Якщо ви читаєте це, перевірте, чи є ознаки втручання. Можливо, ми захочемо встановити більш надійний металевий кожух навколо, щоб єноти більше не могли дістатися туди. Стівен Лін, головний технік. А ми ж там були, наче, ні? Так, я тут була. Let's get to the murder Давай side, перейдемо до Casey. місця вбивства Кейсі. Так, A lot of things about this case багато keep речей у цій bothering me. справі мене турбує, але But one одне thing насправді feels really неприємно. off. Breaker's disappearance. Зникнення Брейкера. Здається, що I don't get the feeling Натангейл до цього Nightingale не was причетний. responsible. He was about to Що give пішли? you more of those pages. Він забрав... Something didn't want us to щось have them. не хотіло. Or was Чи protecting захищало його him від from Натангейла. Spontaneous combustion? I don't know. Самозаймання? Не Not the знаю. kind of Ми зазвичай не disappearance we розкриваємо normally solve. справи про зникнення. Блін, я ніфіга не бачу. Просто це якась жесть. Керування графіка. Ай. Аж GIG. Що? Давайте трошечки підніму, бо це якась срака, блін. Так, окей. Погнали. Так, ну ми знову тут. Ми тут вже шукали багато чого. Отже, води Our вже crime набралось. scene's drowning. Наше місце I never злочину minded тоне. rain. Feels like Відчуваю себе як вдома. No sign of Nightingale. Ніяких ознак But the page Натінгейла. did place Але him at сторінка Cauldron каже, Lake що він на озері in an Колдрон, overlap. на So лаштуванні. how do we follow him То there? як нам простежити за ним? something around here Може, will тут tell ми us. знайдемо підказку? Можливо. After we find Щойно ми Nightingale, знайдемо Натінгейла. then? Що далі? I've never arrested Я a ще ніколи не monster. заарештовувала I've watched you монстра. arrest Я plenty бачив, of як ти monsters, арештовувала Anderson. багато You монстрів, know what I Андерсон. mean. Ти розумієш, про що Monster я? monsters. Монстри. Light worked against Світло him at the спрацювало morgue. проти нього в That might be морозі. the only way to stop him Морзі. from hurting anyone Це може else. бути єдиним способом, щоб врятувати від нього. Monsters, Монстри, overlaps, розчарування, rituals. ритуали. What do you make of all of Що this? ти думаєш про все це? The killers are Зазвичай usually вбивці the ones виконують performing the ритуал, ritual, not а the не detective. детективи. Acting out their sick Втілюють свою fantasy. хвору фантазію в They may життя. be trying to get you Вони involved, намагаються втягнути forcing нас, you into their twisted змушують world. потрапити в But with dead свій men coming світ. alive, Але коли мертві the word оживають, ritual слово starts to have ритуал more стає weight дещо behind it. більш значущим. we need to look around. Нам слід what порозпитувати this ritual мешканців, is. дізнатися. We've seen this symbol before. Ми вже бачили цей символ раніше. Good eye. Вдало підмічено. Ну він прийшов не звідси, це прям гарантовано. Якась штука.
яку ми не можемо відкрити. Ем... Та йоми. Воно? Не воно. Не розумію. Мити руки, дістати куртку з холодильника, подрімати. Так. Мити руки. Так, мити руки. Ага, я зрозуміла. Де в нас рукомийник? I'm getting flashbacks. Мені щось нагадує. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Так, а 2 трикутничка. Куртка з холодильника. 2 трикутничка. Який з холодильників? Цей чи цей? Так, кутиками 1 в 1. І... Я забула, який перший був. Ага, і навпаки. Мити руки, дістати подрімати. Так, спочатку ось так. Потім ось так. Потім подрімати. Подрімати це в нас... Що це в нас? Ага, 2 трикутнички. Так. Воно? Схоже, не воно. Може, не той холодильник? Може, ось цей холодильник? Проте, в такому випадку, тоді що в нас? А, ось о, трикутнички не ті. Трикутнички виходить зліва направо. Ні, отак. Є. Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. Є. А не бери нічого, якщо ти не єдиний із деревами. Я не єдина із деревами. Чесно кажучи. Опа. Bare feet. Босоніж. Nightingale. Натингейл. I'll see where these footprints lead. Подивимося, куди ведуть And ці you come through сліди. the crime scene one Чи more можеш time ти to ще раз see? прочесати Just in місце case. злочину, Honest. Кейсі? If anything comes up, Якщо I'll щось radio you. трапиться, я зв'яжусь з тобою операції. Так, а ну давайте-ка ми поки що дошка зачіпок. А метакульту, хто причетний? Це, мабуть? Ні. Є. Я не можу це пояснити, як це відбувається, що це взагалі коїться. Кейсі, куль дерева виконує ритуали, щоб створювати монстрів. Трикутний вирізаний.
Символи культу. Є. Так. Де воно? Все. Якийсь надпис. Вони хотіли, щоб це тіло знайшли, чи це безцільний? Ще один тут. Культ. Ще 3. Так. Продовжити. Схованки культу. У цих схованках можуть бути підказки про культ. Краще знайти ще декілька. Озері Колдрон. Їх 5 всього. Ну, це непогано. Сліди ведуть до лісу. Все. Цих слідів тут раніше не було. Натангейл приходив сюди, і я на правильному шляху. Добре. Це що за фігня? Контролеру це теж не дуже подобається. Він починає. Він так вібрує трошечки. Давай. Босі. Сліди. Сліди ведуть у воду. Куди він подівся? Зараз має щось бути. Йопа мать, нехай, щоб тебе, йо-моє. Найтінгейл десь поблизу. Встановити. Як його встановити? Швидкий слот. Так. Давайте ось так. Так, добре. Так, ну ми про неї читали, відверто кажучи. Вже. Меж одної загадки в тому, що озеро Колдрон назване на честь його форми кальдери. Втім, існує багато загадкових історій про це озеро, про темний прохід у підземний світ або про відьму, чим казаном насправді було озеро. Легенда каже, що коли знаки уваги місцевого шерифа залишилися без відповіді, він звинуватив панів, тому що вона зачарувала його. І втопила, але її ківш випав і потрапив у дивне дерево під назвою Відьмин ківш. Жінка повернулася, аби помститися своїм кривдникам. Якщо вона не була відьмою раніше, то тепер нею стала. Вона вбила шерифа, втопила його в озері, потім вийняла його серце і поклала його в кров. Завдяки серцю вона зможе викликати кривдника з озера, або помститися остаточно, принаймні така ж легенда. Окей. Що це? Це не ті сліди, що були раніше. Ліхтарик спалив темні спотворення. Ми залишили іншу сторінку. Запобіжник був на місці. Сага увійшла до хатини відьми. Всередині яскраве світло. Були предмети, що привертали увагу Саги, наче світло вказувало на них.
Хати Окей. невідьми. I trust the pages to lead me Довірюся to the сторінкам, overlap. щоб потрапити в налаштування. Давайте почекаємо трошечки. Відьми. Десь одна зачіпка. Десь я пропустила одну зачіпку. To stay safe, but for something more to be revealed as well. The fuse was Окей, in place. запобіжник був на місці. She Вона found it знайшла among the його junk in серед the мотлоху в forest. лісі. Saga stepped Сага inside the війшла до witch's його хати hut. невідьми. Something rushed through her. A presence. Якісь сили, Familiar. щось She знайоме. couldn't quite Вона не могла place it. розібрати, Something що саме, що long вона не forgotten. пам'ятала. She tried to hold on Вона to it. намагалась пригадати, але But it was already gone. спогад уже щез. Inside, a Всередині bright яскраве light. світло. Saga felt Сага safe. відчувала себе в Like nothing безпеці. could hurt Ніби her тут here. ніщо не There могло were нашкодити objects їй. that Було stood out to Saga, предмети, as що if the привертали light had увагу. manifested Наче them, світло pulled вказувало them на from них, the darkness. притягувало їх з A shift in темряви. reality, Змін heavy with реальності, hidden повна meanings. таємничих A змістів. coffee thermos, Термос для a кави, shoebox, коробка a для mop взуття, and a bucket, швабра і a відро, poster on the wall, плакат на стіні. and in the cabinet, В шафі another інша manuscript сторінка page. рукопису. I know Nightingale is somewhere Я знаю, around що Cauldron Lake. Найтінгейл десь на озері Коуд. Дерево було порогом. Це місце й пітьма. Вухо в халепі. Наступна зупинка станція Кальдера Стріт. The threshold, like a Поріг. doorway, Як leading прохід, to Nightingale. що веде до It's Найтінгейла. somehow connected to Він a якось tree, пов'язаний із деревом. which is ladle. Відьмин ківш. Є. Is witch's ladle the doorway into the Найтінгейл overlap? нашарування. Дерево біля відьминого If so, ковша. Це прохід. where I'll find Потрібен Nightingale. ритуал. Добре. I need to find the witch's hut. Потрібно знайти відьмину хатину. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як куди дістатись. От відверто не пам'ятаю. This is the witch's hut. Це хатина відьми. Anderson, thought I saw Так. something in the woods. Андерсон, мені здавалося, мабуть, просто олень, але варто Okay. перевірити. I found another page. Following up on a Я lead. йду по сліду. Keep checking in. Лишайся на зв'язку. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Треба включити світло. А в мене немає нічого. Я не можу увімкнути світло. Туди не пройти. Так, тут теж нічого немає. The page described the На hut being сторінці lit. написано освітлення хатини. Але для цього потрібна батарейка, а в мене нема батарейки. Де знайти батарейку?
Може там, типу, через дорогу? Тут десь? Будь так. This fuse is busted. Перегорівший запобіжник. Так, я це читала. This one looks good. People should Це really виглядає stop добре. littering, though. Another one of those lunch boxes. Я цього не бачила. Так, знаю, тут коїться суцільне божевілля, але якщо тобі стане страшно, то пам'ятай, що Алан наглядає за нами. Так, вставляємо запобіжник. Так, всередині світло. Окей. Кімната відпочинку – це місце, де ви можете зберегти прогрес. Зберегти, будь ласка, дуже хочеться. Тобто кавуська тут тепер потрібна. Making progress. The Інша image of the сторінка witch in the зображення відьми sign. на табличці. Saga addressed the Сага witch. подивилась на The відьму. smudged line on the Розмазаний heart. напис на second серці. part Друга recited частина from сама memory. з'явилась в голові. I brought you the heart, Ось тобі witch. серце, відьмо. Show me the Покажи terror. мені жахіття. Saga pushed the heart through the hole in the Сага sign. просунула серце крізь... Що? Давайте одразу читати. Witch's ladle, Відьмин ківш towering over височить Saga, над watching Сагою. her and the Дивиться witch. на неї та на The image of відьму. the witch in the Зображення sign. відьми на Nightingale's табличці. heart, Серце a cold, dead Натангела, lump in холодна her hand. мертва грудка в Her руці. definition of sanity Її had розуміння changed since she здорового arrived in глузду this town. змінилося, відколи But she вона... trusted the pages. Але вона довіряла, forced to. мусила. Saga addressed Сага the witch. подивилась на відьму. She squinted to Вона read the примружила first part of очі. the ritual words. Перша частина ритуального smudged тексту, line on the розмазаний heart. напис на серці. part recited Друга from частина memory. сама з'явилась в The word голові. she had read on the Слова, page. які вона прочитала I brought you the власноруч. heart, Ось тобі witch. серце, відьмо. Show me the Покажи terror. мені жахіття. Saga pushed the Сага heart through the hole просунула in the серце sign. крізь отвір у This was the key. табличці. Це The був tree was the ключ. threshold. Дерево було порогом. The page from the witch's На hut сторінці seems з to be хатини describing відьми, some kind здається, of описується якийсь ritual. ритуал. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? To get into the overlap, Щоб I need потрапити to в find налаштування, Nightingale's потрібно heart. знайти серце Read the line Натангейла. printed on it, Прочитати plus the line рядок, on the page to the надрукований на witch's ньому, ladle потім sign, прочитати and рядок. push the heart through the Після hole цього in the просунути sign. серце крізь отвір у табличці. Що за фігня? Ну, серйозно. I need Nightingale's heart to Для get to the того, щоб overlap. потрапити... Where is it? Де воно? Культист наблизився. Він був там, але воскрес. Натангейл був там. Протилежність сонячним плямам. That's not it. Це I don't не have what I воно. need to find У мене немає Nightingale's того, heart. що потрібно, щоб знайти There must be серце. more. Повинно бути ще щось. Серце, де Nightingale's ж воно? heart. Where is Де it? воно? Тим часом вони грали в карти в магазині. Відьма вкрала його. Забирайся з мого Nightingale's дому. heart is at the Серце general store Натангейла в in a магазину в fridge. холодильнику. Непогано. Ми знаємо, де серце. Якщо я правильно пам'ятаю, поруч із місцем вбивства був покинутий магазин. Так. Був. Так. Покращити радіо. Ні, мені не треба, а от покращення, можливо, я зможу щось. На 6 штучок.
Нам воно до одного місця. А взагалі, що я можу взяти? Більше куль. У разі швидкого влучання ворогові в голову 2 рази поспіль оглушення триватиме довшення. Отримайте кнопку пострілу, щоб перейти в режим автоматичної стрільби. Це суттєво збільшить. Непогано. В цілому. I need to check the general store for the Так, heart. і... Casey, Так, ми підемо. I'm Я headed to the пропоную general store. йти... I think I know how to get into the Та дай overlock. договорити, Roger алло. that. I followed Я some їхав по ATV доріжках tracks in the woods and got a bit квадроциклів у turned лісі та around. зробив Did невеличкий you get гак. lost? Ти заблукав? I've only been lost Я once заблукав in my лише life, раз у Anderson. житті, Андерсон. The years I spent На with декілька my років, коли ex-wife. одружився. I'll find my way back, don't you Я worry знайду about it. дорогу назад, не хвилюйся. Добре, добре. Все, ви набалакались? Дякую. І я пропоную на цьому завершувати. Я вам дуже вдячна за перегляд, я вам дуже вдячна за підтримку. Побачимось з вами вже завтра. Я вас всіх дуже міцно обіймаю. І всім па-па.